Танці, які об'єднують людей, допомагають у порятунку. Зараз і сьогодні до нашої студії ми запросили Марину Кривенець, хореографку з аргентинського танго. Будемо з вами спілкуватися з приводу того, як же танці можуть допомогти зараз людям, як вони їх об'єднують і що дають взагалі, яку силу, яке натхнення. Дякуємо, що ви прийшли. Пані Марино, взагалі аргентинське танго – це, мабуть, одне з найпопулярніших видів танцювального мистецтва, коли люди об'єднуються і, знаючи деякі па, деякі елементи, вони можуть танцювати в усьому світі. Так. Ось тим відрізняється аргентинське танго. Але скажіть, чому воно найпопулярніше в світі? От вважається так, що аргентинське танго – це взагалі найпопулярніший танець? Ну, якщо брати танго саме як соціальний танець, не як танець сценарію, який зараз нам транслює телебачення, то багато хто приходить в танго по своїм якимось причинам, але залишаються в ньому лише заради обіймів, бо танго люди дійсно вміють обійматися. Отак. Це заради обіймів усе відбувається. Ну, взагалі, як психологи кажуть, якщо ви хочете трошки поліпшити свій стан, ви можете обійнятися, так? Так. І чим більше разів на день ви будете обніматися навіть з незнайомими людьми, то ви будете себе краще почувати. А тут, виходить, ви приходите і 2 години, скільки там часу вам відведено, ви обіймаєтесь. Іноді більше. Не всі вміють це робити, не всім до вподоби, бо нас люди звикли тримати дистанцію. Так. Як оцей перший крок зробити? Як ту дистанцію трошки змінити, зменшити? Ви знаєте, як будь-який соціальний вид мистецтва, ти приходиш в нього абсолютно щирий і починаєш все спочатку. Іноді це дуже важко, тому що от коли приходить жінка, вона вже досягла чогось в житті, в неї є свій бізнес, наприклад. І тут вона виявляє, що в танго вона знову на рівні, ну, якби, учня. І вона розуміє, що їй знову треба проходити всі ці стадії. А це вже трошки психологічний процес. Тобто, як важко це так, зробити. Це дійсно важко. А ще не просто важко самій це подолати, а тут ще є людина, з якою тобі треба бути в близькому контакті. А ще цю людину треба слухати, бо якщо вона, наприклад, фоловер, як людина, що слідує, то є ще той, хто навпаки, повинен її вести, і це також деякий такий психологічний момент, який треба подолати. Але, як показує практика, як тільки люди дійсно стають ближче один до одного, як тільки вони починають спілкуватися, бо танець – це ж не тільки про рухи, танець – це про обійми, про почуття, про енергію, яка між вами відбувається в той момент, в який ви танцюєте. Це зовсім про інше. І от тому, мені здається, саме аргентинське танго, воно ніколи не може набриднути, тому що воно, навіть коли ти приходиш і танцюєш під одну і ту саму музику, з однією тією ж людиною, ви все одно танцюєте щось інше, про щось інше. Угу. Все ж танці здатні змінити вас і змінити як особистість. Тому що, от як ви казали вже, так, є хтось, наприклад, хто повинен йти. Йти за своїм партнером, так, наприклад. Багато жінок не вміють це робити. Для так. них важко. Як це? Чому я повинна нас за кимось йти? Жінки. Я сильна, я сама все вмію, я і так все зробила в своєму житті. І тут настає той момент істини, так? Коли ця жінка починає перетворюватися на жіночну жінку, так, вона вчить все з нуля, вона починає розуміти, що це той етап, який треба пройти. І все стає на свої місця, так можна сказати. Так, так? Так. Тобто вона якраз набуває тих якостей, які в житті довелося втратити. Не обов'язково втратити. Деякі одразу приймають цю позицію на себе, приміряють її, вона їм подобається, і вони просто розслабляються і вчаться швидше, скажімо так. Але є ж також моменти, коли ти приходиш ще й за якоюсь підтримкою. Бо коли ти приходиш на всі ці танго-івенти, події, то вони ж більше про спосіб спілкування. Це ж
соціальний вид мистецтва. І, відповідно, ти можеш прийти навіть в якомусь поганому настрої і просто поговорити з людьми, поділитися своїми емоціями, якось провести з ними час, і тобі стає легше. А якщо ти при цьому ще й потанцюєш, і гарно потанцюєш для себе, в музику, в обіймах, то це взагалі буде просто прекрасно. Багато людей в усьому світі якраз приходять на отакі заходи, які організовуються, ну, наприклад, там в Буенос-Айресі, наприклад. То є спеціальні дні, коли організовуються танго-івенти, танго-різні заходи. І люди з усіх країн світу туди приїздять, хочуть потрапити. Ви, до речі, теж їздили і знаєте, як це все відбувається. І що цікаво, що незнайомі люди так швидко стають в пару, що вони обіймаються, як ви кажете, так? Ну, тобто це взагалі такий якийсь зміна бар'єрів і зовсім інше ставлення один до одного. Так. Ви знаєте, в Буенос-Айресі я би сказала, що це не в якісь дні, це постійно. В них танго можна знайти просто постійно, в будь-який день, в будь-яку пору доби. Тобто воно є і зранку, і в день, і ввечері, там просто воно цілодобово, просто треба знати місця, як то кажуть. Ось, по всім іншим країнам це трошечки інакше відбувається, тобто в якихось великих містах це, звичайно, якісь дні, а якщо це якийсь більш глобальний фестиваль, наприклад, то це, знову ж таки, транслюється на весь світ. Дуже багато є танго-ком'юніті в інтернеті, де можна просто вступити і побачити всі ці графіки, розпорядки. І що мені саме подобається в танго, що ти можеш приїхати в будь-яку країну світу, і ти одразу стаєш своєю. До тебе одразу відносяться так, як до близького друга. Це неодноразово було мною протестовано. Ви зразу йшли танцювати. Приїздите в якусь країну. Так, і танго туфлі з собою в рюкзаку – це норма. Це 100%. А що так об'єднує людей? Чому саме танго? Чому вибрали танго? Чому не інший вид танцювального мистецтва? Як я вже казала, це про обійми, але щоб зрозуміти саме, от що таке танго-обійми, якщо можна, я просто розкажу маленьку таку історію з книжки. І вона, як ніяка інша книга, не передає от саме оце поняття танго-обіймів. От уявіть собі, початок 19 століття, Буенос-Айрес, дуже багато чоловіків приїхали заробляти, якось знаходити собі місце перебування, будувати тут нове життя. І вони поїхали від жінок, від матерей, від дочок. Ну, тобто вони взагалі-то майже самі там. Вони вже стомлені, вони зневірені, там борделі працюють на знос. І їм треба щось робити, щоб якось собі зарадити, щоб якось себе розважити. І кажуть, що танго з'явилося в той період, коли люди ділилися цими культурними знахідками в танцях. Тому що який вид мистецтва туди був розслаблення, ну, окрім борделів, так? Це були танці. І коли чоловік приходив на танці, він бачив, що там дуже мало жінок, а чоловіків дуже багато. І йому треба було себе якось проявити, бути лідером. Але шкіл не було. Як повести, якщо ти не знаєш, як вести? Але були техніки, були практики. І от ці чоловіки приходили на такі практики, але їм не давали жінку, бо там тільки чоловіки. Жінок взагалі не вчили танцювати, бо вважалося, що жінку може повести будь-який агарний виконавець цього танця. Тобто в її танцювати можна вона тільки, і не вміти. Так, вона тільки може слідує за ним все. Так. І от ці чоловіки, вони приходили, їм казали, спочатку ти стаєш фоловером, тому що ти не зможеш повести на рух, який ти сам не зможеш виконати. Чоловіки це вчилися, достатньо довго вчилися, бо це також робота. Потім, коли вже вони набували якогось досвіду, вони ставали лідерами. Це наступна сходинка, вони були вже більш досвідчені, але, знову ж таки, з ким? З чоловіками, які тільки прийшли на танго. Так? І от якщо цей чоловік ходив на ці заняття рік або більше, уявіть собі його відчуття, його обійми, коли він реально в перший раз на танцях обіймав жінку. Оцю жінку,
зроблено з жінки, яка зовсім по-іншому пахне, зовсім інша енергетика, м'яка, тендітна, справжня. І от в цьому, от в цих обіймах воно було все. Там була і туга за втраченою якоюсь своєю країною, і якісь почуття, як до пристрасті, так, то, що зараз транслюють, і почуття дружби, і почуття якогось затишку, і довіра, і все. І от ці танго-обійми, вони зараз по всьому світу так само присутні. І от тому саме танго-обійми. Дуже цікава історія, я вам дякую за неї. Але ж зараз, то тому, що не пускали до жінок їх, так, цих чоловіків. Так, так, в них з пристрастю, так вони хотіли їх обіймати потім. Якось так. Можна так сказати. Але ж зараз навпаки, чоловіків мало, їх не вистачає. І особливо в таких танцювальних колах є величезний недолік, мінус такий, що багато жінок і дуже мало чоловіків. Як вирішуються ці питання? Чи це тільки в Україні так? Я б не сказала, що чоловіків зовсім мало. Так, їх менше, ну, це завжди так було, але я не можу сказати, що їх дуже мало. І насправді, якщо брати Україну і якісь танго-івенти по Україні, то зазвичай, якщо це хочеться брати якийсь рівень цього танго-івенту, то там реєстрації парні. І якщо, наприклад, парні реєстрації закінчуються, чоловіків не вистачає, то вони роблять ще якийсь, ну, можемо сказати, зазор на танго жінок. Бо насправді, розумієте, навіть якщо всі будуть порівну приходити до танго, то жінки втомлюються частіше, ніж чоловіки. А чоловікам все ще хочеться потанцювати. І тому ці жінки, які, наприклад, навіть без пари, вони все одно танцюють, вони все одно спілкуються. І... А як же жінка поділиться своїм партнером? Все ж якось, чи так, чи це нормально прийнято в таких колах? Це не просто прийнято. Я, наприклад, своєму чоловіку, який також танцює танго, я йому іноді прям раджу, о, та жінка гарно танцює, йди до неї. Тобто це дійсно так відбувається. Ну, все ж залежить від людини. І ви не ревнуєте його? Ні? Насправді ні, в танці ні. Він то все одно до мене повертається. Ну, дуже цікавий приклад взаємодії чоловіка, жінки, взагалі стосунків. І ми сьогодні побачили соціальний аспект. Ми зрозуміли, що танго потрібно, щоб воно було. Але ж в Україні ставляться до танго не так, як в Аргентині. В чому різниця? В чому їхнього різниця танго і нашого, і сприйняття в суспільстві? Я не можу сказати за суспільство, бо в моєму оточенні всі до нього ставляться добре. Можливо, якщо ви мені підскажете, хто саме... Я маю на увазі, що в Аргентині от, там цілодобові трансляції танго, всі танцюють, всі розуміють, що це таке, всі знають для чого. То в Україні настільки великий вибір танцювального мистецтва, що аргентинське танго – це тільки маленький прошарок тих людей, які справді розуміються на цьому мистецтві, знають, що це таке, і приходять лише танцювати танго. І тут є така непорозумілість, танго і обійми, ось це. І дуже важливо правильно дати розуміння цьому процесу. Якщо ти обіймаєш незнайомого чоловіка, чи він тебе, то що в цьому є доброго? Які плюси, які мінуси? Що ви можете взяти для свого життя? Ви знаєте, все відносно. І, звичайно, є люди, які приходять на танго для того, щоб завести стосунки. В них будуть свої обійми, так? Ну, тобто вони прийшли за цим. Багато пар. Були такі випадки? Звичайно, були, але це ж усюди, це ж не тільки в танго, це в будь-якій тусовці по типу сальса, бачата, це будь-який вид танцю, соціального танцю, я маю на увазі. Ось, якщо ти приходиш в танго саме поспілкуватися, бо в музиці ти також спілкуєшся, і хоча по-правильному, якщо казати, що веде лідер, а фоловер тільки слідує, через якийсь час фоловер також може трошки підказувати, куди вона хоче піти і як саме її туди повести, бо вона також чує музику. Це як комунікація, це як діалог вже, не монолог, а діалог. Ну і відповідно до цього всі пари різні. Хтось, звичайно, буде ревнувати. Хтось, навпаки, розслабиться, бо він або вона відпочиває від домашніх справ. А хтось прийшов просто
поспілкуватися з подругами, з друзями. Тобто це звичайний такий, знаєте, соціальний вид проведення досугу. Все. У нас танго, особливо аргентинське танго, з'явилося відносно недавно, ось в Україні, що я маю на увазі. Це насправді то, ну, може, років 20, так, як люди танцюють танго в Україні. І ось за цей час є багато професійних пар, багато професіоналів, які вже можуть показати своє мистецтво. Що потрібно знати для того, щоб бути професіоналом? І де ви потім показуєте це? Ви знаєте, танго якраз, якщо знову ж таки брати соціальність, воно не для показу, воно не для сценарію, воно для спілкування внутрішнього між тими, хто танцює. І є таке танго, що на показ, як я вже казала, це сценарію, це сценічне танго. І, в принципі, воно показується, як і інші види мистецтва, в театрі, на якихось івентах великих, я маю на увазі. Концертах, так. Угу. Оце сценічне танго. Якщо ж брати танго, яке між вами, то воно приходиться більше на закриті такі... Заходи, угу, так, дякую, заходи. А, Марино, а що ви для себе взяли? Чи допомогло вам танго знімати стрес і переживати війну, переживати тривоги, усе, що зараз є? Як? Ну, якщо брати саме мене, бо це ще дуже, ви знаєте, специфічний. Звичайно. Так, я перший рік після війни взагалі не танцювала, тому що мені було не до того. І я не могла навіть дивитися на це. Але потім я зрозуміла, що життя продовжується, і як ще, з ким ще я можу так поділитися своїми переживаннями, як не з тими людьми, які так само приходять на танго спочатку за підтримкою, за якоюсь комунікацією, ну і в більшості своєї за тим, що нас об'єднує. Так? Тобто спілка людей, яка вже об'єднана чимось, вона завжди знайде про що поговорити. А після розмов, як з психологом, зазвичай стає легше. Ну і останнє питання – це з приводу аргентинських туфлів. Туфлі для виконання професійного, виконання танго. Вони особливі. Так. І ви з собою можете їх брати також в сумочку, так? Так. Чим відрізняються ці туфлі? Вони зовсім по-іншому зроблені. Там йде така, якби зі шкіри повністю підошва так. І вони дуже м'які. Вони дуже м'які, тобто в них зазвичай ти ніколи не втомишся, ну, окрім якщо ти не протанцюєш 5 годин поспіль. І ще ці туфлі, вони дуже витривалі, тому що крок партнерки приходиться на назад. Не вперед, а назад. І саме каблук там сама витривала частина цих. Марина, дякую, що ви присвятили час саме танго, аргентинському танго, що розповіли про соціальну складову, про те, для чого людям обійматися і що це дає як чоловікові, так і жінці. Ми зрозуміли цю історію, послухали, як же було насправді і так, чому зародилося аргентинське танго у світі. І тепер маємо відповідь, саме тому воно і популярне. Тож, Марина Кривенець, хореографка, сьогодні була у нашій студії. Дякуємо, що прийшли. Дякуємо і бажаємо вам натхнення в танцях, набиратися сил, терпіння. Дуже і щоб танці давали вам наснагу, звичайно ж. А ми зустрінемося вже за декілька хвилин.